Останні 2 тижні я жила з думкою про те, що я отримую підробку на Новий рік. Я мріяла отримати пастель 120 крейдочок у цієї фірми Mungo Gallery, як тільки я зрозуміла, що взагалі така пастель є, а не 48 крейдочок – це максимум. Я шукала її усюди, і на AliExpress, і за кордоном в магазинах, тобто ніде її не було. Але вона була в каталозі фірмовому від Gallery, ось така в дерев'яній коробці. І потім я побачила на YouTube, що є огляди в ось такій коробці. Звичайно, я шукала, де її купити, ніде не могла знайти. І потім знайшла. І так обрадувалася, і не особливо читала, який там опис. Замовила, виявилося, що доставка в Україну неможлива. Типу, в нас війна і сюди нічого не приїжджає, але я просвітила трошки корейця, що в нас тут служби поштові працюють з якого? З березня місяця 22-го року. Тобто, в принципі, почали одразу. Чому я взагалі вирішила, що це підробка? Я побачила відгук на тому сайті, де я купувала цю пастель. Там було багато позитивних відгуків, але один відгук цього року був від дівчини, яка писала, що це підробка, тому що олійна пастель від Mungo набагато кращої якості, вона м'якенька, гарно розмазується по паперу, а та, яку вона отримувала, вона суха і від неї відламуються кусочки крейдочки. Але це я вже прочитала, коли посилка вже їхала до мене і нічого відмінити вже було неможливо. Я її отримала, я дуже хвилювалась і не розпаковувала її, напевно, години 3. Але потім все ж таки вирішила. Що я для цього зробила? Я дістала ті крейдочки, які були в мене з цього набору, який я купувала в Україні, і я думаю, що це все ж таки оригінал. Також я дістала крейдочки, які я купувала на AliExpress, теж від Mungo, в таких блістерах. Це підробка, до речі. І я зробила викраску. Я зробила її тоді, насправді, але я випадково видалила це відео, тому я зараз це продублюю. Я підготувала кольори, які будуть співпадати з китайською підробкою, з набором, який в мене був, та з набором новим. Почнемо з сірого кольору в 3 різних варіантах. Китаєць має пластикову блискучу рубашку, оригінальна має паперову з фольгою всередині, а та, яку я отримала нещодавно, просто паперова. Китаєць малює непогано, насправді досить густо. Як малює трошки сухіше, як не дивно, та пастель, яка була в мене раніше. А їй, здається, 3 роки, може 4, тобто вона ще не має іспортитися. Набагато м'якше малює та пастель, яку я отримала недавно. Він називається Ice Blue. Китаєць. Малює м'яко, але я знаю, що вони погано нашаровуються, і воно ще й відлетів шматочок. Мій оригінальний, буду називати його український, бо я його купила в Україні. Теж малює гарно, трошки м'якше. І нова версія, вона м'якша, ніж ці дві. Лососьовий темний колір. Ось. Далі в нас блідий жовтий. Лосось, але світлий. Це просто єдиний колір, який в мене був теж в 3 варіантах, тому ми його теж протестуємо. У всіх випадках можу сказати, що остання пастель малює найкраще. Тому сумніваюся, що це підробка. Тепер порівняємо ті кольори, які в мене є в 2 варіантах. Отже, це той колір, який в мене був, Vermilion. А це новий колір Vermilion. Periwinkle, барвінок, новий, рожевий, сіро-рожевий, вибачте, не дуже він той рожевий. Світло-зелений мох, кобальт,
Зверніть увагу, що кольори ідентичні, а пакування різне по кольору і по властивостям. Тут, як я казала, фольга, а ці просто паперові. Ця фольга потрібна, щоб типу масло не просочувалося, але, чесно кажучи, це така не дуже важлива частина. Тепер я хочу подивитися, як вони змішуються. Почнемо зі старих кольорів. Бачите, колір червоний перекриває, а я його знову сіро-рожевим перекриваю. Тому я можу сказати, що нові кольори змішуються краще. Тепер я спробую змішати градієнт з 3 кольорів старих і нових. Ось так, можна ще пальцем позмішувати. Ви якраз тоді бачите, як розноситься фарба по паперу. Ну що, тест я зробила, і тепер я з впевненістю можу сказати, що я купила не підробку, а що цей набор, напевно, навіть з оновленою формулою, бо багато кольорів темних, а набагато щільніші і жирніші, ніж ті, що були у мене. Так що я задоволена. Привіт, я музика Оксана і автор блогу Кінестет Арт. Я амбасадор олійної пастелі. Мій канал про творчість загалом, але більший акцент я роблю на олійній пастелі. Сьогодні я роблю викраску цієї нової пастелі, яку я нещодавно отримала. Поки я буду робити викраску, ви побачите, що деякі кольори відрізняються за текстурою і за характером нанесення. Особливо це стосується світлих пастельних відтінків, від яких я очікувала якоїсь суперм'якості, яка притаманна білому кольору. Але чомусь вони трошки гірші. Можливо, це спеціально так зроблено, щоб ми могли малювати напівпрозору олійну пастель. Це я вигадую виправдовування. Щодо темних кольорів, які тут теж є нові, наприклад, Cocoa Brown та Сепія. Чомусь вона темно-фіолетова, але самі придумали таку назву корейці. Вони дуже темні, насичені, і саме таких кольорів мені не вистачало в моїх минулих наборах.
Отже, висновки по цьому набору пастелі. Дійсно, з'явилися нові кольори, яких мені не вистачало. Це різні світлі відтінки бежевого, рожевого, там ще бліда охра. Ось. Але проблема в тому, що вони дуже різні по текстурі. От дивіться, як поруч виглядають блідорожевий і шампань. Ви бачите, що текстура тут дуже різна, і це трошки спантеличує мене. Так само можу сказати і про рожеві. Як не дивно, деякі кольори, які вже були у наборах, теж стали сухішими. Дуже гарні сіро-рожеві відтінки, мені вони дуже подобаються в інших наборах, тепер будуть доступні і в Мюнго. Я дуже чекала темно-фіолетових, вони чудові і вони, на щастя, м'які. Так, бежево-зелена блакитна палітра. Те саме ви бачите, що цей коричневий дуже сухий, а ці два м'якенькі, ці зелені м'якенькі. До речі, в наборі від Неопастель отакий сіро-коричневий теж сухий. Можливо, це пов'язано з відтінком. Зелені чудові, оце теж новий зелений, якому я дуже рада, бо доводилося змішувати зелений і синій для поглиблення тону. Оцей зелений, оцей мені супер подобається. Взагалі поповнення зеленої палітри дуже радує. Ось такі бірюзові, в принципі, вони були. Можливо, тільки оцей новий колір непоганий, але мені він дуже схожий на малахіт. В принципі, не особливо я його потребувала. Оці блакитні відтінки небесні, дуже класні. Я їх обожнюю. У мене закінчились вони у всіх наборах, тому я рада, що вони тут хоча б в декількох варіантах. З нових синіх, здається, оце Каталіна і Сапфір. Це нові. Prussian Blue він був, але, мені здається, не такий темно-синій. Світло-блакитні м'ятні відтінки непогані, але вони трохи суховаті і напівпрозорі. Тому важко сказати, чи будуть вони суперкорисні. Не дивлячись на те, що деякі кольори сухіші, ніж я хотіла, все одно якість цієї пастелі на дуже високому рівні порівняно з ціною, яка це вартує. Чи будуть нові уроки з олійної пастелі, чи не уроки, а просто записи того, як я малюю, так, звичайно, будуть. Якщо у вас є питання щодо цієї пастелі, чи взагалі олійної пастелі, будь ласка, залишайте ваші питання в коментарях, і обов'язково вам відповім. Також дякую вам за підтримку мого YouTube каналу Kinesthetic Art і до нових зустрічей. Також бажаю творчо провести вам ці свята, насолодитися відпочинком і донатити на ЗСУ, бо тільки завдяки ним ми відпочиваємо і продовжуємо малювати.